А Валентина Личагіна вже прибула на місце. Її зустрічають дружина та донька Володимира. Вони сподіваються, що ясновидиця розбереться, чи пов'язана смерть чоловіка із прокльоном бабусі Ганни. Ощущение у меня идет. Я вижу, что вот как бы его мать, она, ну, вас она вообще не любит. Вообще не любит. Ні, вообще совсем. Особенно меня. Подружжя Сухових прожило у шлюбі 27 років. І за увесь цей час жінка не почула від свекрухи жодного доброго слова. Вона завжди обзивала нецензурною бранню мою маму. Ви откуда-то издалека, не местная. И у вас, скорее всего, семья была какая-то, деточек много-много-много-много. Да, да, а это ее как-то раздражало. Вот это вот у нее как засело, вот не такая, не такая, не такая. Она, знаете, как съедала потихоньку. Как могла бы, она бы, наверное, по кусочку откусывала. Валентина Сухова выросла в многодетной семье. После замужества она не смогла найти общий язык со свекровью. Та считала, что молодая женщина вышла замуж по расчету. По словам свидетелей, она превратила ее жизнь в настоящий ад. Чтобы избавить жену от террора собственной матери, Владимир купил дом, в котором семья живет до сих пор. И вот это вот у нее вот это все не такие, не такие, не такие. Идет озлобленность на людей и еще на что-то, как на свою жизнь. Она весь час, все життя своє жила, чимось была недовольна. Весь час вона на все, на всіх зло якесь зганяла, всіх кляла вона. Така вона була тяжела людина. Екстрасенс намагається відчути причини такої лютої бабусиної ненависті до світу. Вона була таким чоловіком, який, от, я її кривою почув. Так. Кривою. Так. Це у неї якась кривота, от така, наверное, ну, давно-давно-давно, ще з молодості где-то у неї. Вона приїхала за плуга, на ногу так скондаляла. Крива на ногу була, і кожен, мов, сміявся з нею. Обіда на всіх людей йде. Як посилають проклин, як то, як ножки, дюх, є, і воно попало. У нього кипить, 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 а потім так от випалило. Воно може, розумієте, може так сработати, що ніякий колдун такого, ну, не зробить. Але чому бабуся бажала горя навіть рідному сину? Аби розібратися у цьому питанні, ясновидиці потрібно побувати у будинку, де жила Ганна. Туди з нею вирушає дружина Володимира – Валентина. Тим часом на подвір'ї Сухових з'являється екстрасенс Олена Курилова. Її зустрічає донька Володимира Наталія. Подождіть, подождіть. Вон руку мне дайте. Не-не-не, вот эту надо же. Я хочу здесь побыть, во дворе. Чому ясновидиця відмовилася заходити у хату? Що їй відкриється на подвір'ї? Он показывает женщину. Она не кричит, она орёт. Это бабушка. Она злая была. Она не любила людей. Она его не любила. Как можно не любить собственного сына? Так подожди, у неё было два сына. Володимир був молодшим з двох синів Ганни та Павла. За українською традицією, батьків має доглядати менший син. Тож родина старшого, Анатолія, давно переїхала до райцентру «Березівка». Вона це їх тільки признавала, вони приїдуть, і вона не знала, де їх посадити. А нас – ні. Вона нас не сприймала геть ніяк. Этот как не родной, хотя это ее сын. Они два брата, они друг на друга не похожи. Да, не похожи. Наталія постійно дивувалася, наскільки можуть бути різними рідні брати. І зовні, і всередині. Анатолій мовчазний, серйозний, а Володимир – веселий та безжурний.
А они братья только по матери, ты в курсе? Она от другого мужчины рожден. У нас она этого никто не знал. Отец другой. Она ненавидела этого ребенка с детства, потому что там было какое-то, ну вот как издевательство над ней, как насилие. У меня в ушах звенит ее крик. Неуже Ганну зґвалтували? І вона народила хлопчика від гвалтівника. Нічого вона такого не розказувала, скільки ми прожили все життя, щоб вона коли-небудь нам обмовилася. Полвіка назад к моральності жінок, особливо в селах, пред'являлись совершенно другие требования. Так считалось, что если женщина стала жертвой изнасилования, то она сама виновата. Не помогало даже тайна следствия. Если бы Анна рассказала о случившемся в милиции, она стала бы посмешищем всего села, а муж наверняка развелся бы с ней. Отже, жінка змовчала, бо воліла якнайшвидше забути про свою ганьбу. Але цьому заважав маленький хлопчик. Вот почему она его ненавидела с детства. Она его, знаете, как если бы могла, она бы его на эту цепь посадила. То есть она его в детстве привязывала. Да. Он говорил об этом? Да. Просто она как собаку его, за лава такая стояла, большая лава. И она его за ногу привяжет так, чтобы он не отмотался. И бросает на полдня. И уходит сама. Да. Володимир рідко згадував своє важке дитинство. Але як таємниця народження чоловіка вплинула на таємницю його смерті? Я розберусь. Мені треба походити. Я пройдусь по двору. Вижу, он спит, он лежит в кровати. И он открывает глаза, такое впечатление. Он мне показывает вот что. Это как капюшон на человеке надет. Вот так вот стоит человек. Как тень какая-то. Вот как тень, которая на него наезжает. Он это видел вот, практически как явь. Дней за семь. За семь до его смерти. Про цей сон Володимир нікому не розповідав. Але на 9-й день після його смерті дружина також побачила жахливий сон. Мужчина якийсь високий такий, чорний, весь в чорному діти, і душа мене за шию. І так душив, що я проснулася, не могла відкашлятися. Він це побачив перед смертю. Ці тіні забирають. Неймовірно. Ще працюючи із фотографією, Валентина Личагіна теж відчула, що Володимир загинув через чорну постать. Але що це за темні сили, які позбавили життя чоловіка, а зараз загрожують його дружині? Він мені щось хоче показати во дворі. Огород, земля. Земля, земля, земля. Копать, копать. У тебя есть тяпка или лопата, или что-то, или нож какой-то. Чего меня сюда тянет? Вот он мне крест показывает. Он говорит, копай крест, понимаешь? Крест копай.